Я ж прошу так небагато, щоб закінчилась війна, щоб сина зустрів тато і душа була жива. У Мукачеві відбувся мітинг пам'яті захисників Дебальцівського плацдарму. Бої за Дебальцеве розпочалися в липні 2014 року. Про ці страшні події бійці говорять, мов про страшний сон. Дебальцево можна згадати, як вам сказати, як фільм про Велику Вітчизняну війну, там, де оборона Києва, як бомбили Київ. Так само можна і ці елементи ситуації можна зрівняти, тому що такого чистого вільного місця по Дебальцеву не було. І, на жаль, основна маса бійців загинула 17 числа. Війна забирає найближчих, і найважче переживати смерть воїнів їхнім родинам. Проте, кажуть, знають, що їхні чоловіки, сини, друзі полягли в бою за мир в країні. Дебальцево. Назва колись мені невідомого міста на карті відбувалася болем в серці. Там поліг мій чоловік. Там полягли наші воїни-закарпатці. Мій чоловік все мені казав, якщо ми їх не зупинимо, вони йтимуть далі і далі. Зупинились, захнеснулись нашою кров'ю. Усього під час боїв на Дебальцівському плацдармі із 18 січня по 18 лютого загинули 179 українських військовослужбовців. На екуменічну панахиду за загиблими прийшли і побратими закарпатських воїнів. Ми пам'ятаємо кожного з них. Особисто я бачу ці обличчя, бачу їх очі, бачу ті останні моменти, коли ми їх вивозили, забирали. Панахиду за загиблими провело духовенство православної та греко-католицької релігійних конфесій Мукачева за участі військового капелана 128-ї гірсько-піхотної закарпатської бригади Варсунов'я, єпископа Української православної церкви Київського патріархату. Всякий гріх, що вчинили вони, словом чи ділом чи думкою, як благий чоловіколюбний Бог простив, бо нема людини, що жила б і не згрішила. Усіх загиблих в боях за Дебальцево пом'янули хвилиною мовчання та покладанням квітів на могили бійців. Квітченко Михайло.